І це знову ми, і ми знову були де? В Аврорі. А як же? Різдвяні, новорічні, свята, і ми не сходимо в Аврору. Такого будь не можуть. Відра! Пакетів було мало. Ми йшли з відрами. Починаємо, дорогі друзі. Щоб воно мені деколись втикувало в очі, то я його саме перше розпакую. Коротше, все. Як там, пакувальна, упаковочна, чиний папір. Бо бумага мене захетять, так? Папір. Пакувальний папір. Все. Там якийсь трьох кольорів. Хо-хо-хо і іграшки. Ну, то не важливо. Які? Меламінові. Меламінові губки. Ну, це що, дебілка, почитай. Ну, меламінова губка. Три штуки. Це не мені, це Ірки. Це Ірки. Значить, за прокладки. Іра, зараз акцію розкажеш. Але акція по 11 число, так? З 5 по... Чи по 11, чи по 12. 1 плюс 1 дорівнює 3. Всі, що в одну ціну, по 49. Ні, взагалі там всі, що в одну ціну... 49 гривень. Ну, але вони по 49, так. Так, значить. 1. 2. Заплатили за 2, маємо 3. Ну, це круто. Це теж мені, бо вірки є. Це диски, ватні мені. Всім звісні. Ну, бреф, як бреф, щоб пахло скрізь. Скільки брав? 119. Значить, так. 119. Пакучка на одежу, на одяг. Що? Скільки коштувала? Поняття немає. Чесно, не пам'ятаю. Це теж мені. Дивіться, яка мертечка. Олень, серветочки, якісь святкові, чудові, але ще десь одні є і не одні навіть. Ну тоді йдемо. Це мені. Тяжка артилерія. Значить, це мені, гелі для душу. Два однакові, один неоднаковий. Пахне просто шоколад-шоколад. Так? Угу. Шик. От вам і шик. От, запах бомбічеський. Оце Ірки один. Щось, Іра, тобі слабувато. Ну, це мені. Мене людей більше, що таке? Це мені наждачка. Ну, там щось чистить цими губками. Ну, я так думаю, що я знайду їм друге примінення. Призначення. Ірка сказала, що мазати лице оцим кремом треба... як виходить на мороз. Казала, хороший. Для всіх типів шкіри якийсь екстракт волошки та орхідей, молочна кислота, депантенол. Ну, я прям вірю, що все тут є. І просто тут вітаміни, вітаміни. Ну, намажемо, подивимося, що воно буде. І, саме головне, Іра, щось ми так записували, що воно навіть... Смітнички, один Ірки, один мені. Мені, правда, малувато. Треба було два мені, один Ірки. Не було. Не було. Але ціна, скільки? Чи 49 гривень. Так, щось. Чи 51. Ти що? Ну, мені на день хватить з моїми малими. Так. Серветочки вологі. І що сьогодні одна пачка, так? 39. Навіть не по акції вони. Не було по акції. Ну, 39, коротше, я точно ціну закону. 39, так. Не одна. А, що ми одну купили? Що ми одну купили, так. Чого одну? Одну. Одну? Так. Ти що? Я не я? Ну, в мене ще просто є запас із комори. Поїхали далі. Ну, тут найцікавіше. Боже мой, давай відру. Ні, отак. Що таке? Заправ. Оце. Ага. Та мать його болю, виріжем. Все? Ну. Мать, ні. Фу, блядь. Все? Все. Я його помила. Ну тільки не вирізай. Відро! Іграшки на ялинку. Чудові! До речі, іди сюди ближче, я це покажу. Тут Ірлячко, бляха. Ірлячко, а що, вона подавилася з одної сторони? Та ти що, гониш? Йо? Ну, ти такий буде в нас. Є, є. Ну, а що? В общем, не важно, що ти... Краса. Ірлячко. Ну, коротше. Лебедини. Ірля є, ниточки нема. Причепимо. Так, один. Синя така сама з пірічком, два. Такі маленькі їжечки, золотенькі. Оце таке щось тут, як воно називається, коли шоколадки його додають? Скільки маленькі? Крисові, кріспи. Кріспи. Оце з кріспами на ліквені теж. Такі чудові вони, батько. Тому маленьке, але гесенькі, хвалу не побилося. Взагалі, Макар Веліком ялинку заїжджав вчора. Да? Так що мені це в самий раз. Такі ще в коробочках. Раз, два, три, чотири на вихід. П'ять, шість. Знову з пірічком сім. І да, таких їжечків дві. Так, все, в цих коробочках. Не уверена. Вісім, це пірічко. Так.